Радивилів, місто, що колись назвали на честь іменитого литовського князя, нічим особливим не вирізнялося у середньовіччі, тому нині майже нічого не відомо про його давнє минуле. Яскрава історія Радивилова починається в унісон з новим витком у житті Східної Європи. Радивилів вважали одним із найбагатших представників литовської знаті. Польський король, що безмежно кохав чи не найвродливішу жінку свого часу, жалував безмежну кількість земель та багатств її братам. Як через декілька років у назві містечка з'явиться польське звучання, а даровані та інші литовські землі інкорпорують до польської корони? У той час, як середньовічні міста зберігають бодай якісь елементи минулого, у Радивилові відсутні щонайменші натяки, окрім назви. Звичні вулиці не ведуть до Ринкової площі, тут не вціліли давні споруди. Натомість типова архітектура соцреалізму жодним чином не проливає світла на історію районного центру. Ратуші немає. На картах 16 століття, які там Дмитро Чобіт публікував у своїх книжках і публікаціях, такі карти нововиявлені, які раніше не були в обігу краєзнавців, видно, що Радивилів позначений земляним валом. Тобто городище було точно. І сама територія дає можливість встановити, де приблизно навіть оцей земляний вал був. Там, наприклад, у нас є вулиця, де значний перепад вулиці і сусідніх там городів. Вчені припускають, у часи Київської Русі тут існувало поселення, а оборонні вали свідчать про його значимість. Проте це гіпотези. Красива природа, річка та географічне розташування не могли залишити осторонь уваги давніх людей. 13-14 століття. Ця місцевість була досить така, скажімо, рухлива територія. Там якісь йшли завойовники, якісь зупинялися на пості люди. Тут, до речі, древні знахідки свідчать, що тут існували якісь поселення ще з тих часів, де артефакти у вигляді там археологічних знахідок. Не виключено, що Радивилів до того звався Немирів. Не виключено, хоча, повторюю, підтверджень документальних у мене немає. Перші письмові згадки про містечко, відомі дослідникам нині, стосуються 16 століття і пов'язані із родом Радзивилів. Ці люди змінять не тільки історію містечка та його околиць, але й визначатимуть настрій у королівських палацах і вершитимуть долею знаті та звичайних людей. Перша згадка нашого міста датується 1564 роком, так як нашими місцями володів Миколай Радзивил Чорний. В честь одруження Барбари, двоюрідної сестри Миколая Радзивила Чорного, з королем польсько-литовським Зигмундом II Августом, король подарував Миколаю Радзивилу Чорному та Миколаю Радзивилу Рудому, подарував землі, статки, 18 кубків з золотом. Через декілька років король забере даровані та інші землі і включить їх до складу польської держави. Чому так чинить Зигмунд ІІ Август? Хто такі Радивили і як вони отримали князівський титул? Рід Радзивилів пішов від Остіка Каштеляна, від Віленського Каштеляна Остіка, який мав сина і його називали Радзивил. Тому ім'я цього сина вони собі взяли за прізвище. Пізніше у них в сім'ї така була традиція, що всіх синів називали Миколаями. Юрій Радзивил, який народився 1480 році і помер 1541, був віленським каштеляном. Прославився як непересічний полководець у численних війнах з татарами, Москвою, хрестоносцями. Юрій Радзивил був двічі одружений і мав трьох дітей – сина Миколая, згодом прозваного Рудим, та дочок Анну та Барбару. Микола Чорний Радзивил прославився як відомий протестант. Він активно популяризував реформаторські ідеї та займався просвітницькою діяльністю. Це суперечило офіційній політиці польських католиків-королів. Разом з тим, як великий канцлер литовський, віленський воєвода та родич впливових сімей, князь відкрив друкарню у Бересті і фінансував переклад Радзивилівської біблії польською мовою. Дехто припускає, що породочавшись із Острозькими, Микола вплинув на рішення Константина Василя відкрити в Острозі школу, відому також як Академія. При цьому закладі запрацює друкарня та вийде в світ Острозька Біблія – перший друкований переклад Святого Письма старослов'янською мовою.
Його успіх пов'язують зі шлюбом двоюрідної сестри із Зигмунтом II Августом, польським королем. Багато сучасників у спогадах відзначало надзвичайну красу Барбари Радзивіл. Дехто вважав жінку найгарнішою на всю Європу. Вона була високою та стрункою блондинкою із надзвичайною посмішкою. Цікавилася новинками світу моди, користувалася парфумами та косметикою. Крім того, вільно володіла трьома мовами. Прихильність Барбари прагнув здобути не один чоловік. Польський король також потрапив під вплив її жіночої краси. Королевич та Барбара народилися у 1520-му, а познайомилися у віці 24 років. На той час одружений поляк та красуня-вдова сильно закохалися один в одного і почали таємно зустрічатися. Барбара переїхала у Вільно, поблизу оселилася у домі Радзивілі поряд із палацом Зигмунта Августа. Ось так, ну ніби у Вільно вони зустрічались, таке місце було. І король наказав спорудити таємний перехід від його палацу до її маєтності для того, щоб зручніше їм було зустрічатися з коханою жінкою. Після того 15 червня померла королева Єлизавета Австрійська, тобто Зигмунта, дружина. І він перестав приховувати свій зв'язок з Барбарою. Тоді шлюби між знатними родинами були результатом певних інтриг або далекоглядних планів. Бажання закоханих не брали до уваги або використовували на свій лад. Тому смерть першої дружини короля на фоні бурхливого роману з Барбарою викликає багато запитань. Пізніше це стосуватиметься і самої пані Радзивіл. Брати Миколая Рудий та Миколай Чорний, ну так якби хотіли вигодно її видати заміж, хоча вже вона була один раз одружена. І хотіли видати заміж, звісно, за польського короля Зигмунда Августа II. Родина королівська не хотіла брати її так якби за невістку, не хотіла коронувати через те, що вони, мабуть, недолюблювали польський литовський рід Радзивилів. І там були якісь такі міжусобиці. А можливо, литовські Радзивіли не представляли рівнозначної партії у шлюбі для королівської родини? Адже князівство віддавна славилося толерантним ставленням для представників різних релігій. Тут мирно співіснували язичники, православні, юдеї та послідовники ісламу, що навряд чи подобалося консервативним католикам. Брати Барбари Радзивіл визначать хід подій. Вони вирішили прийти в той такий момент, коли саме відбувалася зустріч Барбари з Зигмунтом Августом, і сказати королеві, що от такий випадок, ти мусиш одружитися на нашій сестрі, тому що це некрасиво так якби ганьбити наш рід. Він не міг одружитися так, як його родина не приймала її. Він не хотів, він переживав на рахунок того, але все ж таки вони таємно взяли шлюб. Через рік про шлюб дізнається родина Зигмунда. Старий батько болісно переживатиме новину і через декілька місяців помре. Матір, яка була родом з католицької Італії, також не прийме невістку без княжого титулу. В першу чергу треба було добитися князівського звання для роду Радзивілів. І от Микола Радзивіл Чорний в цьому відіграв велику роль. Він їздив до папи Римського. І врешті-решт таке звання для цілого роду Радзивілів було отримано. І вже після того, власне, і польський король міг з більшим правом претендувати на руку і серце Барбари. Сімейне життя тривало тільки 5 місяців після коронації, і вона померла від хвороби. Ходили такі думки, такі версії, що її отруїли за наказом королеви Бони. Ось, матері Зигмунта. Після коронації Барбари щасливий король подарує Радзивілам багато земель та грошей. Невдовзі він дуже переживатиме її раптову смерть. Коли Барбара померла, один похорон, то він просто вражає. Через це він зайняв дуже багато і багато грошей взяв, потратив король за те, щоб поховати її там. Перевезти із Кракова, це було в Кракові, від Кракова аж до
не свіжа, сюди, до Волини. Це в кожному містечку, в кожному то, це церемоніал був, спинялися і так далі, цей багатий. Через два роки Зигмунд ІІ Август одружиться втретє. Однак не через кохання, а швидше за все для того, щоб народилися престолонаступники. Дітей у нього не буде. Тому він дуже перейматиметься долею Речі Посполитої. Наприкінці 1568 року монарх скличе сейм, аби вирішити питання свого наступника та майбутнього всієї країни. Під час зібрання у Любліні дехто з литовських князів вирішив саботувати королівську ініціативу щодо об'єднання двох держав. З-поміж трьох магнатів був Микола Червоний Радзивіл. Через місяць король Зигмунд викликав незгодних до себе, натомість вони втекли. У відповідь король наказав литовські Підляща, Волинь та Київ приєднати до польської держави. Таким чином, землі, де вільно розвивалася власна культура та православ'я, війшли до складу католицької Польщі. На той час Радзивілів знаходився на перехресті важливих торгівельних шляхів. Містечко за підтримки, звичайно, Миколи Радзивіла за перший рік. Навряд чи він тут коли-небудь встиг побувати. Але воно якийсь імпульс для розвитку отримало. І вже в подальшому воно привертало увагу, ну, в зв'язку з тим, що торговельні шляхи, і в зв'язку з тим, що тут оселялися якісь впливові люди, які, наприклад, в 1568 році писався Радзивилівський апостол. У наступному столітті у Радзивилові, як і нарешті території, що стало частиною Речі Посполитої, польська влада активно пропагуватиме католицизм. У православній частині це викличе незадоволення, що вилиться у масові повстання козаків та селян. Радзивилів чи не єдине місто на сучасній карті, що нагадує про великий литовський рід. Хто знає, як би склалася історія Волині, зокрема, та України в цілому, якби польський король жив поруч з коханою жінкою. Можливо, тоді б він не скликав Люблінський сейм і не карав неслухняних литовських магнатів, забираючи у них землі. Однак історія не знає умовного способу.